На Індію обвалився шквал циклонів. Ще тиждень тому циклон Тауктай, що накрив західну територію Індії, назвали найпотужнішим циклоном за останні 20 років. А вже зараз на сході країни бушує ще потужніша стихія – циклон Яс. Триває масова екстрена евакуація населення з індійських штатів – Одіша та Західна Бенгалія. В тимчасові укриття вже переміщено близько 3 мільйонів людей. Детальніше у сюжеті. Сильний дощ, потужний вітер та шторм. Циклон Яс – вже другий потужний циклон, що накриває Індію за останні 10 днів. Негода прийшла на схід країни у штати Одіша та Західна Бенгалія. Наразі циклон знаходиться за 40 кілометрів від Бенгальської затоки. Тисячі співробітників служби екстреної допомоги працюють в прибережних районах двох штатів для евакуації та проведення рятувальних операцій. Військово-повітряні сили і військово-морський флот Індії також знаходяться в стані готовності для надання допомоги. Приблизно 3 мільйони людей вже евакуйовані з небезпечних територій в тимчасові укриття. Циклон Яс вже забрав життя 2 людей, десятки травмовано. Влада країни вже оголосила надзвичайний стан в країні та попередила, що принаймні 20 штатів відчують на собі силу циклону. Ми прорахували, що скоро циклон рухатиметься на північний захід. Наступні 6 годин буде потужний циклонний шторм. На сушу він вийде 26 травня всередині дня з північно-західного боку штату Одіша. Національна метеорологічна служба Індії класифікувала циклон Яс як дуже жорсткий циклонний шторм, адже швидкість вітру, за розрахунками експертів, сягатиме 150 кілометрів на годину. В Штатах припинені польоти в аеропортах, в лікарнях дана вказівка вжити заходів для безперебійної роботи установ. Аліна Гирюшта, новини «Правда тут».